Ми можемо ствердно казати про те, що Україна має два Різдва, і окрім нас, так, святкує ще 5 країн. Це Еритрея, Албанія, Ліван, Білорусія та Молдова. Чому? Всі решта визначилися з датою. Чому ми з тими, хто не визначився, чому нам так складно визначитися? Це більше про релігію, чи це все ж таки більше про політику? По-перше, дякую за запрошення. У вас в студії дуже поважна і аудиторія, і експерти, які, я переконаний, вже багато, мабуть, речей розповіли. Як на мене, чому є така ситуація? Тому що ми, на жаль, перебуваємо значною мірою під впливом десь тих світоглядних схем, ідеологічних концепцій, які нас прив'язують до такої класичної російської моделі відзначення і календарної справи в тому числі. Тому насправді це питання не стільки релігійне, це питання не стільки якоїсь духовності, бо очевидно, що будь-який календар – це річ, яка вгодилася в певний період, були конкретні її промотори. Календарне питання – це питання десь нашого світогляду, нашого визначення цивілізаційного. І переконане, чим ближче ми будемо наближатися до Європи, чим активнішими будуть суспільні дискусії з цього питання, а вони завжди дуже активізуються в передріздвяний час, тим ми будемо наближатися до того, щоб дійсно спільно, як казав щойно отець, єдиний я його чув, щоб спільно з цивілізованим світом ми могли відзначати це дуже важливе для нас свято. І як на мене, найголовніша річ тут має бути належати саме церковним поважним діячам. Вони повинні зі свого боку, як пастирі, як лідери, як ті, хто покликаний по суті свого і призначення своєї місії вести за собою людей, вони повинні активізувати і не боятися цієї складної дискусії. Бо інколи говорять, що є різні соціологічні дані, які інколи кажуть, що більше тих, хто підтримує перехід, дехто каже, що їх менше, але ми в жодному випадку за жодних речей не досягнемо 100% суспільної єдності з цього питання. Завжди буде 5-10, можливо більше відсотків тих, хто буде опонувати. Головне в цьому процесі – це мотивація, це прагнення знайти такий набір історичних чинників, богословських аргументів, іншого характеру фактів, які можуть повести і громаду суспільну переконати, що повинні бути зміни. Їх боятися не треба, всі ці виклики можуть бути, їх треба досить толерантно сприймати і відповідати, базуючись на тому, як ми розуміємо і бачення нашої культури, нашої традиції, нашої духовної спадщини в контексті базового європейського прямування держави і суспільства. Пане Андрію, я добре розумію, що держава і церква розділені, де юре, але де-факто, коли державі потрібна підтримка церкви, вона активно тим користується. І десь погоджується з вами про те, що священнослужителі повинні чіткіше проговорювати з вірянами, чи тоді. Але чи не потрібно і владі допомогти священнослужителям? До прикладу, знімати якісь соціальні ролики, чи рекламувати і показати, що курс країни чітко от святкуванні тоді, а не інакше. І якщо і влада, і церква будуть заодне, можливо, тоді віряни швидше і легше перейдуть до однієї дати святкування. Ну, в цьому відношенні навряд чи може бути якась абсолютно ідеальна межа, яка справді покаже, що тут держава зовсім в принципі не може мати ніякої дотичності. Принциповою установкою українського законодавства є те, що держава не втручається в діяльність релігійних організацій. Визначення дати Різдва – це суто богословське питання і, звісно, це прерогатива церкви, мабуть, широкої української спільності.
спільноти, бо от, ну, ми розуміємо, що православні греко-католики святкують разом. Дуже показовим фактом є те, що більшість протестантів, підтримуючи цю тенденцію, також святкують Різдво відповідно до юліанського існуючого календаря. Тому в тому відношенні, звісно, це не справа держави комусь щось вказувати, про щось говорити, щось визначати. Але держава може сприяти, може створювати певну ідеологічну атмосферу, в рамках якої ці дискусії наберуть нової якості, в рамках якої дискусії перейдуть у нову якусь площину, де можна створити якісь певні майданчики для дискусій, для обговорення. І що про це говорили не лише напередодні Різдва, бо останніх років 10-15 кожного грудня завжди ці дискусії тривають. Але я ніколи не чув ці дискусії, наприклад, у липні, у червні. І, напевно, саме тоді треба починати. Тоді треба створювати якісь певні суспільні ініціативи, де можна уже до грудня підійти із відповідними напрацюваннями. Бо є вже конкретні рухи на рівні окремих владик, окремих громад, які дійсно дуже активно намагаються на власному прикладі показати потребу, можливості і перспективи цього руху. Але в масштабах самих церковних інституцій, церков як спільнот віруючих, поки що таких глобальних ініціатив ми не бачимо. І я думаю, що однозначно важливою є позиція, з якої виходять глави двох найбільших релігійних спільнот в Україні, і Православної церкви України, і Української греко-католицької церкви, що це має бути узгоджений рух. І тут дійсно мають бути і богослови двох цих церков, спільно це обговорювати. І що найважливіше, обговорення календарного питання, воно може призвести до вироблення надзвичайно продуктивних ідей в контексті глобальніших процесів порозуміння між релігійними спільнотами в нашій державі.